На першому діловому новини у студії Олександр Кулібаба. Вітаю вас. Прокурор Києва Микола Безкишкий закликав учасників Євромайдану розібрати барикади задля нормальної роботи держустанов, а також заради звільнення затриманих активістів за законом про амністію. Зокрема, йдеться про розблокування 9 вулиць у центрі столиці шляхом демонтажу 19 зведених там барикад. Це вулиці Грушевського, Городецького, Хрещатик, Інститутська, Трьохсвятительська, Володимирський узвіз, Прорізна, Заньковецька і Майдан Незалежності. Також обов'язковою умовою є звільнення будівлі Київської міської держадміністрації, наголошується у заяві столичного прокурора. Нині, за даними МВС, за амністією вже звільнені 127 активістів. Під вартою залишаються ще 15. Адже за підозрою у масових заворушеннях було затримано 266 осіб. З них за грати потрапили 142 людини, повідомили у міністерстві. Національний банк обіцяє не допустити пікових навантажень на валютному ринку. Українцям же регулятор радить більше довіряти гривні, зберігати власні заощадження у національній валюті та не стежити прискіпливо за курсовими коливаннями на валютному ринку. Мовляв, курс має бути м'яким і відображати фінансову ситуацію, але регулятор обіцяє при цьому не допускати різких курсових стрибків. А мы реагируем на ситуацию на валютном рынке. Поскольку нам положено реагировать по конституционным мандатам, мы отвечаем за стабильность гривны, внутреннюю инфляцию, внешний обменный курс. «Нафтогаз України» обмежить постачання газу 11 областям. Причина – борги комунальних підприємств «Теплокомуненерго» перед НАКом, йдеться у повідомленні компанії. Нині це 25,5 мільярдів гривень. Таким чином обсяги газових поставок найбільшим боржникам скоротять до технологічного мінімуму. А це Вінницька, Житомирська, Запорізька, Львівська, Чернігівська, Черкаська, Херсонська, Сумська, Одеська, Луцька та Кіровоградська області. Українським комунальникам доручили готуватися до весняних повеней. Виконувач обов'язків віце-прем'єра Олександр Вілкул зобов'язав керівників регіонів проконтролювати укомплектованість аварійних бригад та готовність техніки до надзвичайних ситуацій. Також урядовець закликав профільні служби цілодобово моніторити гідрологічну ситуацію у басейнах Дніпра, Дністра та Дунаю. За даними гідрометцентру, наступного тижня в Україні очікується різке потепління, денна температура підніметься на 10 градусів тепла. Для запобігання підтоплення населених пунктів керівники місцевих органів влади мають забезпечити надійне функціонування зливової каналізації та дренажних систем, лівньовка та колектори. Це дуже важливе питання. Без бюджету. Волинь – один з небагатьох регіонів, який і досі продовжує жити без кошторису. Хоча останній, згідно із законодавством, термін, коли облрада мала би визначитися із доходами та видатками на поточний рік, збіг ще тиждень тому. В облраді розпочалася кампанія з відставки голови. І тепер битва за бюджети суто економічного протистояння перейшла в площину політичну. Волиняни вимагають переформатування ради, і аби представники опозиції очолили обласну раду. Крапка. Без цих рішень рада не запрацює. Соціальні всі захищені статті бюджету фінансуються, захищені статті, соціальні верстви теж фінансуються, тому що ті ж чорнобильці, ці ж афганці і малозабезпечені верстви, вони отримують кошти з позабюджетних фондів. Облдержадміністрація спробувала, по-перше, систематизувати економічні вимоги, по-друге, заохотити самих обранців. Так, у разі ухвалення кошторису, депутатський фонд збільшиться у 5-ро – з 10 до 50 тисяч гривень. Знайшли можливість додатково 5-6 мільйонів ще дати на загальні витрати, я маю на увазі, і обіцянки, які давали депутати впродовж 2013 і на 2014 рік. Виявляється, що є дві області, які сьогодні тримають неньку Україну. Так, судячи по цих цифрах. 156 мільйонів гривень
пішло на території в Донецькій області. І прошу панства 130 мільйонів гривень на Волині. Ну хіба це погано? В процесі пошуку компромісу документ набуває дедалі привабливіших обрисів. На сьогодні вже пропонується профіцитний кошторис. Вперше за останні роки, чого, між іншим, не змогли собі дозволити більшість областей. До того ж, 80% витрат піде на соціальну сферу. Високий рівень капіталізації видатків бюджету, він не завжди приводить до того, що ці послуги, які надаються через ці капіталізовані видатки пізніше, не завжди є доступними для населення. От в минулому році в нас із всіх цільових програм заледве було профінансовано 40%. І чому? В чому причина? Бюджет був, але грошей не було в казні. І Держказначейство через це не пропускало багато платежів. Модернізаційні, виробничі, інфраструктурні – усі проекти заморожені. Фінансуються лише соціальні статті. Більшість секторів економіки пробуксовують. Приміром, волинські аграрії беруть участь у пілотній програмі, за якою можуть придбати за безвідсотковий кредит техніку, мінідоїльню чи худобу. І ті результати, які ще вчора видавалися задовільними, сьогодні вже поставлено під сумнів. Дякую за підтримку. Південно-східні регіони США опинилися у сніговому полоні. Тільки за останні три доби рівень опадів перевищив двомісячну норму. Скасовані сотні авіарейсів, зачинені школи, дитячі садочки. Найбільше від негоди потерпають жителі штату Джорджія. Подробиці у наступному сюжеті. Близько 300 тисяч будинків у штатах Луїзіані, Техасі, Міссісіпі, Алабамі, Джорджії, а також Північній і Південній Кароліні залишилися без електрики. Через сильні снігопади та потужний вітер обірвані лінії електропередач. На вулицях багато повалених на будинки та автомобілі дерев. Для нашого регіону це незвична погода. Я навіть і згадати не можу, коли востаннє були такі снігопади. Крім того, погода змінюється дуже швидко. Сильний вітер, раптово снігопад, потім мороз. Негода вже стала причиною збільшення кількості ДТП. Скасовані 800 авіарейсів, припинено рух поїздів по 10 залізничних коліях. Не працюють деякі державні установи, школи і дитячі садочки. Через негоду ми змушені стояти у багатокілометрових заторах. Але я дальнобійник та навчився до всього підходити з філософської точки зору. Це частина мого життя. Що ж тут поробиш? Спеціалісти зауважують, востаннє така зима вирувала 44 роки тому. У деяких регіонах температура повітря опускається до мінус 52 градусів за Цельсієм. Крім цього, синоптики попереджають, така погода зберігатиметься ще два тижні. Китай встановив рекорд з продажу авто. Країни Митного Союзу поки не вводитимуть єдині гроші, а Лондон не створюватиме валютного союзу із Шотландією. Детальніше дивіться у нашому сюжеті. Китай встановив рекорд з продажу авто. У січні ринок збільшився на 6%, сягнувши у річному підрахунку показника в 2 мільйони 150 тисяч машин. Про це повідомляють і в Асоціації автомобільної промисловості Китаю. Виробляти автівки у Піднебесній теж стали більше плюс 4,4% до 2 мільйонів на рік. При цьому порівняно з груднем 2013-го у січні виробництво скоротилося на 4%. Країни Митного Союзу відклали перехід до спільної валюти. Про це заявив радник президента Росії Сергій Глазьєв. За його словами, такий крок вимагає єдиної боргової, податкової та бюджетної політики. А Росія, Білорусь і Казахстан до нього поки не готові. Нагадаємо, прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв у грудні заявив, що єдину валюту з Білоруссю можна ввести. Але зробити це потрібно обережно, щоб не повторити проблем єврозони. Лондон не піде на валютний союз з незалежною Шотландією і не дозволить їй продовжувати використовувати фунт стерлінгів. Про це в Единбурзі заявив міністр фінансів Великобританії Джордж Осборн. За його словами, немає жодних юридичних норм, які зобов'язують офіційний Лондон зберігати валютний союз з незалежною Шотландією. Крім того, спільні гроші вимагають і запровадження банківського союзу з подальшим субсидіюванням Шотландії, що свою чергою вдарить по англійських платниках податків.
Рівень безробіття у Греції зростає і встановлює нові рекорди. У грудні без стабільного заробітку жили 28% населення країни. Такі дані уряду. Це вдвічі більше, ніж у середньому по Єврозоні. Найменше працевлаштованих серед молоді віком до 25 років – понад 61%. Відповідно до офіційних даних, у середньому у ЄС без роботи 12% населення. Це більше 19 мільйонів людей. На цьому все. Більше інформації для вас та вашого бізнесу на нашому сайті fbc.net.ua. Лишайтеся з першим діловим та будьте першими.